Мене звуть Юрій Ткач. Мені 34 роки. В Україні моя місія одна. Я хочу, щоб всі улибались. На танці прийшов танцювати, щоб всі сміялися, і на голоси прийшов дуже серйозно. Я прийшов реально співати. Ми з тобою, моя стара пара, number one. Я і стара кльова пара, роза і тюльпан. Вам повернулось 4 трейлера. Вам нужно оставаться в голосі. «Голос країни» щонеділі о 21-й.